Катерина Галущак живе у селі Пересадівка. Навчається в Миколаївському базовому медичному коледжі. Хоче стати фармацевтом. Планує вступати до університету. Сьогодні на зовнішнє незалежне тестування з хімії приїхала з мамою. Говорить, концентрація та увага – головне при здачі іспиту. Сподіваюся на краще, але не знаю, як зараз маски також на це впливають, тому що якби нерви і жара, так що хвилюються. Данило Кулик приїхав з Вознесенська, здає хімію, аби вступити до медичного університету та стати стоматологом. Майбутню професію обрав ще в 10 класі. Я ходив на доповнювальні завдання і вдома сам готувався, читав книги, там в інтернеті щось дивився. Ну, відсотків 50 було складніше, ніж в школі. В школі ми те щось проходили, це можна було отримати ще якісь знання, а на карантині ти все сам проходиш і важко інколи запам'ятати. Температурний скринінг, соціальна дистанція, наявність масок та відповідних документів. За таких умов можна потрапити абітурієнтам на здачу зовнішнього незалежного оцінювання. Сьогодні на базі Миколаївської загальноосвітньої середньої школи номер 36 відбулись тестування з хімії. Це один з двох пунктів ЗНО з хімії в Миколаєві. Зареєструвалися 251 учень. За алфавітними списками абітурієнти знаходять потрібну аудиторію. Там надають запрошення на ЗНО та посвідчення особи. Усі сторонні предмети прибирають. Тести зовнішнього незалежного оцінювання знаходяться в сейфі, передаються учням за відповідним регламентом та з дотриманням усіх конфіденційних правил. За цим слідкують представники поліції та громадські спостерігачі. Ми сьогодні засвідчуємо факт розкриття контейнеру. Присутні всіх громадських спостерігачів. У нас сьогодні два, тому протокольно ми будемо це приготувати. Об 11-й розпочинається тестування. Під час тестування в сертифікаті зовнішнього незалежного оцінювання буде зроблено відмітку про проходження зовнішнього оцінювання. Покладіть, будь ласка, сертифікат та документ, що посвідчує особу, на край робочого стола. На тестування з хімії дається 180 хвилин. Технологічна перерва, під час якої перевіряють наявність сторонніх предметів та відповідність номерів тестів, триває 3-5 хвилин. Цей час додають до загального. 49 учнів з невідомих причин не з'явилися на тестування, розповідає відповідальна за пункт зовнішнього незалежного оцінювання Наталія Гринків. Пункт наш розташований на 2-му, 3-му і 4-му поверсі. Задіяно 15 аудиторій. В кожній аудиторії повинно було розраховано на 15 учасників, які будуть здавати. В першій аудиторії у нас учасники з особливими потребами. На сьогоднішній день їх зареєстровано 2. На цьому пункті порушень тестування не було, говорить уповноважена особа Українського центру оцінювання якості освіти Оксана Кулішова. В разі ж порушень є відповідний регламент дій. Під час технологічної перерви, яка проводиться з застосуванням металодетектора, виявляють наявність таких приладів, то процедурою передбачено, що учасник одразу ж позбавляється права на продовження сертифікаційної роботи. В основному документі з пункту тестування, що називається карта спостереження, фіксується ця обставина, і, власне, учасник залишає пункт тестування. Орієнтовно 2 тижні відводиться для усіх процедур, аби абітурієнти дізналися свої оцінки. Катерина Галущак тест написала трохи більше, ніж за годину. Говорить, завдання були складнішими, ніж на пробному онлайн-тестуванні. Думала, що буде легше, але сподіваємося на кращий результат. Були дуже складні задачі на суміші і потрібно було довго думати. Ольга Руда, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.